Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Едді Хірн вважає, що заради бою з Тайсоном Ф'юрі українець Олександр Усик має поступитися своїм гонораром. Пряма мова. Іноді, якщо ви чогось дуже хочете, наприклад, абсолютного чемпіонства, то маєте проковтнути угоду. Усик, очевидно, каже, я не можу провести цей бій менше ніж 50 на 50, у мене 3 пояси. Тайсон же хоче більше, але реальність така, що комерційна цінність Тайсона Ф'юрі знаходиться на іншому рівні, ніж у Олександра, сказав Хірн. Український екс-чемп Олександр Гвоздик в соцмережах повідомив про початок підготовки до свого наступного поєдинку. Наразі ім'я майбутнього суперника невідоме. За словами українця, якщо все піде за планом, то через 2-3 бої він змагатиметься за чемпіонське звання. Став відомий розмір гонорару блогера Джейка Пола «The Beast» Томі Ф'юрі. Як повідомляє офіційне джерело, за поразку Пол отримав 30 мільйонів доларів. Офіційний коментар від редакції каналу «Мордобій» – «Єбать». Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!